Село Прилиманське Відьопольського району в 1941 році стало передовою лінією оборони міста Одеси. Ось на цих рубежах розгорнулись жорстокі кровопролитні бої за Одесу. Німецько-румунські загарбники кинули в бій десятки своїх дивізій. Оборона Одеси тривала з 5 серпня по 16 жовтня 1941 року військами Одеського укріпрайону. Не дивлячись на значну чисельну перевагу противника, війська Червоної армії, які складались із частин окремої Приморської армії, моряків Чорноморського флоту і ополченців, понад 2 місяці стійко захищали підступи до міста. У зв'язку із загрозою прорива німців до Криму радянське командування прийняло рішення про евакуацію захисників Одеси на Кримський півострів. Протягом 16 днів всі захисники міста з технікою і озброєнням були вивезені в Крим. Тут, на святому місці, де проходив рубіж оборони Одеси, зібрались ветерани війни, представники ветеранських організацій Одеси і Авідіополя. Сьогодні через поважний вік їм важко підійматися, але вони йдуть наперекір хворобам і своєму віку. Йдуть туди, де у жорстоких боях вибороли перемогу. Глава Авідіопольської районної ветеранської організації полковник Михайло Олександрович Сейн згадує. Праве крило Южного фронту было укреплено 2 румынскими армиями, 3-й и 4-й, и экспедиционным корпусом Венгрии. Сила мощная, и этой силе была поставлена боевая задача Одессу взять сходу. Но не тут-то было. Войска, отступившие к Одессе, малочисленные, кстати говоря, войска. Вот. Кроме того, эти войска были укреплены добровольческой дивизией, сформированной из одесситов-добровольцев. И в их ряды влилось 8 с лишним тысяч моряков. Эта небольшая сила обороняла Одессу. Вдуматься только в то, что произошло. Против нее 4-я армия была оставлена, специально румынская, чтобы взять Одессу. Все попытки наталкивались на самое настоящее, жестокое сопротивление наших воинов. И эта оборона была не просто обороной, она была активной обороной. Это означало, что там, где врагу удавалось чуть-чуть продвинуться, наши войска предпринимали контратаки, да такие, что румынские подразделения и части отступали от Одессы со страхом, потому что моряки пощады им не давали. Вот мы стоим на рубеже, сказать, это уже последний рубеж обороны Одессы. Началась оборона, конечно, и подальше туда, сразу после Лимана. Но основная оборона прошла в нашем районе, вот по линии наших сел. Прилиманская, дальше Боробой, Дальник и к морю, упиралось в море. Вот в этих условиях наши войска, в труднейших условиях, когда уже наша армия отступила вплоть до Крымского перешейка, Одесса осталась в тылу у врага, все-таки Одесса держалась. И самое главное, мне кажется, в этом деле, враг не взял Одессу. Они не могут похвалиться, что мы штурмом овладели Одессу. Неправда. Одесса была оставлена нашими войсками. И целый день, 16 октября, ушел последний корабль на рассвете из Одессы. Со страху румынские части и подразделения боялись войти в Одессу. Они до самого вечера тянули все это, пока, наконец, убедились, что Одесса пуста. Так что оборона Одессы была особой. Наверное, в числе первых Петербург, в прошлом Ленинград, Брест, Киев и Одесса особенно выдающаяся показала
успехи в обороне. Заступник голови Відьопольської районної ради Людмила Анатоліївна Мошняга привітала ветеранів з славною датою в історії оборони міста-героя Одеси. Я хочу поздравить всех с этим праздником. Это действительно большой праздник. И хорошо, что на сегодняшний день есть те люди, которые могут передать, что было, что происходило, и что нужно делать, чтобы это не было, и чтобы это не повторялось. То, что сейчас происходит у нас в стране, это страшно, печально. И никто из нас не думал, что такое даже может быть. Поэтому очень важен ваш опыт, чтобы вы говорили, что нужно делать, как нужно делать. И мы готовы вас слушать, понимать и делать так, как вы будете советовать. Вам хочу пожелать самое главное – крепкого здоровья. Это в первую очередь. Это важно, это нужно. Божьих благословений, любви родных и близких, чтобы вы любили, они вас любили. И чтобы было мирное небо над всеми нашими головами. С праздником всех! Спасибо. Учасників зібрання привітав ветеран Афганської війни, полковник Рудольф Олександрович Захаров, який побажав ветеранам міцного здоров'я і подякував їм за подвиг, здійснений у тій жорстокій війні. Заступник керівника Відьопольської районної організації ветеранів війни, полковник Микола Іванович Козлов, в деталях розповів про організацію і масштаби оборонної операції, проведеної командуванням Червоної армії. В ході 73-денної оборони Одеси, сказав він, її захисники вивели з ладу 160 тисяч солдатів і офіцерів, понад 100 танків і 200 літаків. Втрати оборонців склали біля 42 тисяч військовиків. Для захисників міста була започаткована медаль за оборону Одеси. Ветерани війни вшанували пам'ять полеглих на оборонних рубежах хвилиною мовчання і поклали квіти до підніжжя монументу захисникам міста Одеси.